7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Загострення на Донбасі обговорили радники нормандської четвірки під час відеоконференції напередодні. Українська сторона запропонувала посилити режим припинення вогню, зокрема запровадити суворішу відповідальність за снайперські обстріли. Якщо є загиблі внаслідок атак, робочій групі ТКГ з питань безпеки пропонують збиратися протягом 24 годин. Чи погодиться на таке Росія, невідомо. Наступну зустріч Україна готова провести на лінії розмежування. Три обстріли за попередню добу зафіксовано на Донбасі. Ворог дедалі частіше застосовує важке озброєння. Позиції поблизу Південного російські окупанти накривали вогнем з мінометів 120-го калібру, протитанкових, ракетних і зенітних комплексів. А прифронтову смугу неподалік Зайцевого ворог дистанційно мінував забороненими мінами ПОМ-2. Втрат серед наших захисників за поточну добу немає, але від початку цього місяця на фронті загинуло вже 12 українських військових. Про ситуацію на нульовому рубежі – далі. Вирви від вибухів, побиті осколками паркани і будинки. Це селище Зайцеве під Горлівкою. По цих вулицях вдарили важкі 120-міліметрові міни. Численні жителі, почувши перші прильоти, одразу поховалися в підвали. І недаремно. Находилась в доме, муж на улице был. Слышу, так бабах какой-то был. Потом выскочила, кричу мужу: «Вова, Вова, Вова», ни слуху нет. А он за дома выходит, говорит: «Бегом в подвал». Мы в подвал. Слышим, через сколько-то минут второй бабах. На щастя, минулося без жертв. Селяни відбулися лише пошкодженим майном. Останній тиждень лінія зіткнення під Горлівкою – одна із найгарячіших ділянок фронту. Крім обстрілів із різноманітної зброї, майже щодня бойовики за допомогою гранатометів та дронів мінують прифронтову смугу забороненими боєприпасами. На рахунок помок, які ворог закидає нам постійно, ну це взагалі, розумієте, це настільки підло, тому що вони в нас були зняті з озброєння, от, і заборонені Женевською конвенцією, тому що вони дуже небезпечні. От, і, а представники російських окупаційних військ просто нам їх закидають. Періодично такі міни перелітають позиції та потрапляють на мирну територію просто під ноги місцевим жителям. Минулого тижня військові вже знешкодили декілька таких. За последнее время часто очень забрасывают в тыл. Дальность там позволяет, в принципе, ее закидывать. Поэтому ей пользуются. А разлет осколков 16 метров. Из зоны проведения операции Объединенных сил. Руслан Смещук, Сергей Мясоєдов та Олег Зубов. Новини, телеканал «Інтер». У Черкасах під час тренування у тирі спортивної школи хлопець зазнав кульового поранення в голову. Дорогою до лікарні 14-річного підлітка кілька разів зупинялося дихання. За словами тренера, який її викликав швидку, у момент пострілу школяр був у тирі сам. Наставник саме вийшов до збройної кімнати. Керівництво школи інцидент не коментує. Усі обставини з'ясовують слідчі. Потерпілий перебуває в обласній дитячій лікарні. Медики повідомили, його стан вкрай тяжкий. Людина вкрай важкому стані, знаходиться на апараті штучної вентиляції легені. Наші щас речі борються і поділяють, де ця пуля, і чи йти оперувати, чи не оперувати. Тренер у нас працює польського Володимира Михайловича. Ну, зараз поки йде слідство, я нічого не буду коментувати. Дякую, дякую. 6,5 тисяч інфікувань ковідом в Україні за минулу добу. 214 людей померли. Найбільше нових випадків на Дніпропетровщині, Харківщині, Львівщині та в Києві. Щепилися проти коронавірусної інфекції майже 1,5 тисячі українців, а загалом від початку кампанії приблизно 500 000. Нині триває імунізація вакциною від Pfizer. Її минулого тижня доправили в Україну за програмою COVAX. Ці дози отримують мешканці будинків для літніх людей, працівники ДСНС і прикордонники. Дніпропетровщина – один з регіонів з найвищими показниками захворюваності. Ситуація в лікарнях там незмінна. Недужих приймають цілодобово. Реанімаційні відділення переповнені. Регіон опинився на межі червоної зони. Докладніше – Олена Мандалюк. 90% пацієнтів, яких ушпиталюють до лікарні імені Мечникова, наразі в тяжкому стані. Дуже багато людей середнього віку, від 40, які раніше не хворіли. Або хворіли,
на це не приводили до реанімаційних відділень. Із цих 16, четверо мають вік до 40 років. Це насторожує. Через наплив хворих Дніпропетровщина опинилася за крок від червоної зони. Щодня понад 1000 нових випадків. За останні суботу та неділю в нас появився деякий сплеск, але динамика стосовно госпіталізації, вона все ж таки дозволяє надіятися на краще. Тобто ми все робимо для того, щоб залишатися в помаранчевій зоні. Через нестачу ліжкомість у більшості медзакладів у Дніпрі відкрили новий ковід-центр в лікарні Укрзалізниці. Пацієнтів коронавірусної інфекції у нас 81, 110 коек приготовлено для таких пацієнтів і 30 коек резервних в случае, якщо буде епідемія наростати. Олена Мандалюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпро. Понад 650 тисяч нових заражень коронавірусом виявили у світі минулої доби. З них майже 250 тисяч в Індії. Через це у столиці Нью-Делі запроваджують суворий локдаун. Ізраїль, який провакцинував більшість населення, повідомив про нову угоду з Pfizer щодо закупівлі мільйонів доз вакцини. Прем'єр країни Нетаньягу зазначив, це допоможе захистити людей від нових штамів COVID-19. Загалом у світі від початку пандемії захворіли 142 мільйони людей, померли 3 мільйони. Португалія пом'якшує карантин після 2 місяців локдауну. Відчиняють торговельні центри, ресторани, заклади освіти. Країна входить у 3-ю фазу послаблення обмежень. Відтепер учні зможуть повернутися до шкіл, а університети самі вирішуватимуть, в якому форматі проводити навчання. Ресторанам і кафе дозволять приймати відвідувачів усередині та на терасах. Наразі в країні щодня виявляють близько 500 хворих. Вакцину на будь-який смак і вік можна обрати в Угорщині. До такого препарату немає протипоказань і жодних побічних ефектів. Що це за диволіки? Дивіться. Дайте, будь ласка, AstraZeneca. AstraZeneca, Pfizer та хоч і Sinopharm. Будь-яка вакцина на ваш вибір. Без попередніх записів, побічних ефектів і в необмеженій кількості. Щоправда, такий препарат у боротьбі з вірусом не допоможе. Хіба що трішки підсолодить карантинне життя. Неподалік Будапешта в одній із цукерень створили власну сироватку для ласунчиків. Нам було важливо зробити багато видів вакцин, щоб ми могли показати, що тут у людей є вибір. Для таких препаратів не потрібна попередня реєстрація і жодних побічних ефектів. Будь-хто може спробувати такі сироватки, оскільки єдиним можливим побічним ефектом буде лише усмішка та позитивний настрій. Так, мусс Sinopharm має кисло-солодкий смак, AstraZeneca – лимонний, а Pfizer – схожий на чай матча. Ідейниця Каталін власного ставлення до вакцинації не висловлює. Каже, такі солодкі сироватки створили, щоб повеселити людей. А щодо справжніх протиковідних препаратів, то це вже власний вибір кожного. Ми не мали на меті сприяти імунізації. У нас власна думка щодо цього. Однак ми, як власники цукерні, не хочемо проводити кампанії за чи проти. Просто намагаємося внести якусь родзинку в наше повсякденне життя. Та на відміну від Каталін, покупці солодких вакцин охоче діляться думками щодо справжніх. Угорці навіть створюють групи підтримки у Фейсбуці, відповідно до того, яким препаратом щепилися. Там люди діляться досвідами, підтримують одне одного до та після імунізації. Я вважаю, той препарат, який виготовляють великими партіями і сучасним способом, найкращий. Сподіваюся, мої переконання виявляться правдивими. Та й поки що саме вакцинація – найефективніший захист від цієї недуги. Я думаю, що ймовірність появи побічних ефектів після щеплень – невелика проблема, порівняно з перевагами, які отримують вакциновані. Наразі в Угорщині з населенням приблизно 10 мільйонів використали понад 4,5 мільйони доз протиковідних вакцин. Країна посідає 8-ме місце у світі за кількістю щеплених. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал Інтер. І поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.